Дев'ять красунь із Житомирського державного університету змагались за звання найкращої. Вони причаровували глядача східним танцем, перевтілювались у будівельниць і вражали вишуканістю у вечірніх сукнях. За словами почесного гостя, члена журі міського голови Володимира Дебоя, свято вдалося на славу і було професійно організоване. Конкурс краси – це завжди натхнення. І з особливим натхненням я дивлюсь конкурси краси, які організовує університет імені Івана Франка, тому що це завжди високий професійний рівень, тому що це завжди гарні дівчата, тому що це завжди чудова підтримка студентів, і це такий гарний настрій, святковий настрій, не дивлячись на будь-яку погоду. Цьогоріч, окрім місцевих танцювальних і співочих колективів, конкурс прикрасили гурт «Вест Крю» із Тернополя, новий дівочий гурт «Грааль», а родзинкою свята став співак Іван Дорн. Я понимала, что просто привести на конкурс красивых девушек, сделать хорошую рекламу недостаточно. Я понимала, что нужно кого-то привлечь для того, чтобы пришли на наш конкурс. Это был, скажем так, такой ход для того, чтобы к нам просто подтянулись немножечко люди и увидели то, что вот у нас есть такое, что у нас есть какая-то цивилизация, культура, и все, можно вечер свой провести реально очень-очень весело и интересно. І нарешті королевою Житомирського державного університету імені Івана Франка стала студентка другого курсу Інституту філології та журналістики Катерина Синьова. Сьогоднішній день став для мене дуже великим відкриттям, дуже великою ступенью в житті, так як дійсно ми дуже довго йшли до цього, і наконец цей день настав. И я очень счастлива, я предельно счастлива, я даже не могу высказать свои эмоции сейчас.